Марку, присвячену 170-річчю Івана Горбачевського, погашають ректор Тернопільського медуніверситету Михайло Корда та представниця «Укрпошти» Тамара Оксюта. Сьогодні «Укрпошта» за проєктом «Власна марка» випустила лімітованим тиражем 10 аркушів, 280 марок та 28 конвертів із зображенням нашого науковця. Ім'я Горбачевського навчальному закладу присвоїли у 1992 році, розповів ректор медуніверситету Михайло Корда. Ми створили конверт і створили марку, приурочену до цієї події. Ця марка стане такою цінністю для філателістів. І я думаю, що всі і в нашому краї, в Західній Україні, та й у всій Україні побачать марку, побачать, а ми будемо марки потім, зараз ми їх погасимо, а потім ми їх будемо тиражувати, ці марки, і будуть марки з Горбачевським. Також, щоб вшанувати пам'ять видатного науковця, запровадили в університеті номінацію «Заслужений професор університету», лауреат медалі Івана Горбачевського. Кожного року, починаючи з цього року, ми будемо висувати одну кандидатуру найбільш заслуженого кандидата, найбільш заслуженого професора з університету на таку номінацію. Ось цього року вже відбулося таємне голосування вченої ради університету і було обрано академіка Андрейчина. Диплом заслуженого професора університету, лауреата медалі Івана Горбачевського Михайлу Андрейчину вручили в садибі Горбачевських у Зарубинцях. У медичному університеті чоловік працює з 1957 року. Вдалося підготувати коло 60 докторів і кандидатів медичних наук. 9 із них завідують кафедрами інфекційних хвороб в різних університетах України. Тому я вважаю, що ця нагорода дуже тісно зв'язана і належить також, окрім мене, належить моїм послідовникам науці, працівникам кафедри. Ми старалися. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.